Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, волонтери, виробники українських безпілотних літальних, плавальних, інших безпілотників українського виробництва, всіх вітаю тут, бажаю всім міцного здоров'я. В першу чергу почну з того, що йде екзистенційна війна. Ми боремося за наше виживання, за існування нашої держави. І дуже важливо зберігати життя кожного воїна, тому ми абсолютно розуміємо, що безпілотник дає можливість це зробити, зберігти життя людини. Для нас це ключове завдання і ключова задача. Тут ми бачимо значну частину передових технологій. Military Tech стає визначальним фактором для майбутньої нашої перемоги. Ми маємо бути постійно на крок попереду. Ми демонструємо наявність високих технологій, наявність безпілотників в наших Збройних силах кількістю знищеної російської техніки. Ми це бачимо щодня. Це, в принципі, легко побачити і зробити висновки. Зі сторони уряду, що ми зробили? Ми зняли всі бар'єри з точки зору українського виробництва, тобто повністю прибрана фактично там митні перешкоди в частині завезення запасних частин комплектації. В принципі, і цілих дронів це не заважає все одно конкуренції українського виробника. Але головне зараз наситити Збройні сили всіма видами, всіма необхідними видами безпілотників. Ключових 7 видів є. Ми їх визначали теж ще рік тому. Давали відповідні замовлення, робили відповідну аналітику на базі Мінцифри, Держспецзв'язку, спільно з нашими колегами з Міноборони, з Генерального штабу. Кількість відео ми всі бачимо, роботи українських дронів, воно не популістичне, воно не фейкове. Це теж результат наших дій спільних з українськими виробниками. Я тут хочу подякувати всім дотичним ініціаторам, Михайлу Альбертовичу, як драйверу цього процесу, президенту України, звичайно. Дякую вам всім. Слава Україні!